Умань – святкування єврейського Нового року Рош Гашана у розпалі. Це той самий день, в який, згідно з віруваннями юдеїв, багато тисяч років тому були створені перші люди – Адам і Єва. Хто знає це місце, це як чоловік родився новий, і не треба боятися, ні від війни, не треба нічого думати. І взагалі приходити, хто мене слухає, і ваша душа чиста буде як новенька. Попри заклики ізраїльського уряду не їхати до України через війну, цього року в Умань прибули близько 35 тисяч паломників-хасидів. Вони, як і у попередні роки, їдуть відзначати свято Рош Гашана і молитися на могилі рабина Нахмана, хасидського лідера, який помер у 1810 році. Люди готові взяти всі ризики, тому що вони хочуть приїхати до рабина, який вони весь рік. Читают книги Раби Нахман. Они живут Раби Нахман ежедневно. Каждый день читают книги Раби Нахман. Живут по его видению, по его книге. Цьогорічне святкування юдейського Нового року, як і минулого, є суперечливим через війну і загибель тисяч українців. В Умані наприкінці квітня від російської ракетної атаки загинули понад 20 місцевих жителів, серед яких шестеро дітей. Та для хасидів-прочан відвідання Умані є святим. Їхній праведник Нахман заповідав, що для кожного, хто зустріне Новий рік на його могилі, він стане щасливим. Вчора опівдні хасиди влаштували спільну молитву за мир в Україні. Її слова лунали з гучномовця, а повторювали їх тисячі паломників. І українське вітання серед євреїв тут вже стало трендом. Україна, good, good. Слава, слава Україна. Very good. Росія запустила фейки про можливий теракт в Умані. Мета ворожої країни – посіяти страх і паніку. Тож українська сторона вдалася до безпрецедентних заходів безпеки. До Умані прибули тисячі правоохоронців. На варті порядку стали навіть поліцейські з Ізраїлю та громадські активісти з єврейських організацій. Це класична ситуація, що потім, не дай Бог, якщо не дай Бог, що зняти відео, сказати, дивіться, ми говорили, вони нацисти. Це є, та є така інформація. Підрозділи їх осіб, я не можу сказати, що вони тут є, але всі, які попадаються в поле зору і примітивному, які були там профайлінгом виявлені, чи орієнтування було, звичайно, вони доглядаються як і службою безпеки, так і поліцією, доглядаються міграційною поліцією, і наші комунікатори забезпечують дійний переклад. Наші комунікатори розмовляють українська, єврит та англійська мова. Традиційно паломники моляться, веселяться, співають і танцюють, а також не надто дбають про чистоту після своїх гулянь. Міська влада організувала армію прибиральників. Двірнички пані Ніна і пані Галина сміття збирають від ранку і до вечора. Та впоратися із купами непотребу не так просто. Батьки, подивіться, коло під'їзду, які купи там. Скільки там стоїть мусору. Після них, ось, бачите, ось, вони поїли, дивіться, коло під'їзду. Оце, каже, день таке. Буває і хуже, да. Оце все. Так а що, смітників може немає? Чи є, он до. Не знаю, в себе вони то і не смітять, а в нас то смітять. Да. Вони себе бережуть. Святкування триватиме до понеділка. Цьогорічне паломництво хасидів до Умані стало наймасовішим після ковідних обмежень. З Умані Ігор Левинок, Василь Минувщиков, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».